А, Черняк є складник, куди ж ми? Треба
перше, це ще правильно підняти з сідниці. Ще в мене, якщо доска, десь за доску. Якщо чесно, так, я до багатьох працювати, щоб вам не це подивитися. Те, що люди там ці трошки. Хоч і зробили за їх нові люди, так, робочі, то вони вже ж 90% людей вони всі засмітили. Скажи, что ты не хочешь, чтобы я не хочу, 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 чтобы я не хоч
матчі. Тоже, в принципі, хороша тема. Скільки тих денег зберуть, куди вони прийдуть? Що просто подумаєш, що в поліці ГТЛ для проживання кожного футболіста не буде? Якщо би, допустим, був повний стадіон, і кожен би по 10 гривень чоловік кожен чоловік надав, тоді би це щось вирішили. Ну, на некоторе время, да. Хоча б там на місяць не було. А так, скільки людей зараз є, скільки ще прийдуть туди. Thank you.
Buka benar, Buka benar, Buka.
вам змінили. Thank you.
Что? А, ой, извини. Не туда. Ну, почти тебе вывели.
що пишеш табло? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
пойдешь или снимешь? Мы сейчас Ромчи! Ром! Роман! Сели они, конечно, сейчас. Немножко. Господи.
стадіон. Oh, yeah!